Це будинок, у якому рятувальники проводять перевірку. Розпочали із димовідвідної системи на верхньому технічному поверсі. Тут знаходиться установка системи димовидалення житлового будинку. Ви бачите, в якому вона стані знаходиться, і їй потрібно вже провести технічне обслуговування цієї системи. Ця система призначена для того, щоб видаляти дим з сходової клітки житлового будинку, щоб люди могли безпечно евакуюватися в разі виникнення пожежі і задимлення приміщень. Також рятувальники перевірили пожежний кран. Бранзбойт і рука від пожежного крану знаходяться на зберіганні у мешканки будинку Надії Ільясової. Дали мені, щоб я його зберігала, я його так і зберігаю. Пожежники перевірили системи пожежної сигналізації, оповіщення, водопровід, встановлені в багатоповерхівці. Про роботу системи пожежної сигналізації розповів працівник товариства пожежне спостереження Тернопілля Мирослав Самарик. Дана сигналізація в тому приміщенні облаштована досить сучасною, тобто в кожній квартирі стоять два димових сповіщувачі. Тобто, якщо в людей навіть пригоряє їжа, це все йде до нас на пульт і відповідно реагує. І люди, які заступають на добу, тобто мають свій транспорт і на такі виклики виїжджають. Будинок на вулиці Просвіти, 12, обслуговує приватне підприємство «Загребеля». Вже не один раз за самовільне перепланування в коридорах мешканці були притягнуті до адміністративної відповідальності. Та також ми подавали матеріали в суд. Результату поки що немає. Рятувальник Володимир Солотвінський розповів, які недоліки виявили під час перевірки у роботі системи протипожежного захисту. Ми побачили, що система протидимного захисту потребує технічного обслуговування. Також побачили, що пожежні кран-комплекти знаходяться в розукомплектованому стані. Шафи пожежних кран-комплектів не відповідають стандартам. Пожежна сигналізація змонтована, вона функціонує. В обслуговуючій організації нам показували договори на централізоване спостереження і обслуговування цієї пожежної сигналізації. Богдан Буденчук, Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини.